Добрий вечір. Запрошую вас під абажур. Про її вірші кажуть, що вони чуттєво гарячі з мудрою прохолодою, які легко читаються і душею, і серцем, і розумом. Сьогодні ми в програмі «Під абажуром» будемо презентувати книгу «Спектрум», яку написала Лідія Яцкова. І саме ця письменниця, до речі, вона ще й композитор, сьогодні присутня у мене у студії і презентує вам свою книгу. Добрий вечір, пані Ліда. Сальве. Здравствуйте. Ага, вже інтрига є. Спектрум, сальве. Сальве – це латина. Здравствуйте. Доброго вечора. Просто здравствуйте. Здравствуйте. Йде, та? Так, добре. Тоді давайте одразу покажемо нашим глядачам книгу. Та? От ми маємо таку книжечку. Це дитинка, яка народилася буквально нещодавно. Автор цієї книги Лідія Яцкова. І назва дуже така цікава, «Спектрум». Зараз ми будемо її запитувати, чому така назва. Пані Лідо, розкажіть, що це? Назва виникла досить, можна сказати, несподівано. Тому що хотілося назвати книгу, щоб вона переливалася кольорами. Щоб в ній тобто було... відчуття слова кольору життя у вас було? Так, так. Так. Хотілося, щоб там було багато світла, багато музики, багато тепла, дорогих людей. І чомусь згадалося, як ми в дитинстві примружували оченята. Ой, я пам'ятаю. І на сонечко і диво. На віях в нас переливалися різні кольори. На сонечко коли диво, на сонечко. Так? І так добре було. Так ніби ти і світ. Такий гарний, прекрасний. І... чомусь зупинилася я на цій назві – «Спектрум». Що він означає? «Спектрум» з латинської мови означає «видиме». Видиме. І ось так воно і виходить. Все, що ми бачимо, все, що проходить крізь наше серце, нашу душу, ми його хочемо відчути, ми хочемо його вловити. І коли нам добре, ми спішимо поділитися з іншими. Розказати, заспівати, намалювати, політати в цьому вирі, вирі простору і часу. А це і є життєвий вир, життя. Тому захотілося назвати «Спектрум». Тобто все, що я бачу, я вам розкажу, напишу, читайте. І згадуйте якісь моменти в своєму житті приємні, щоб ці приємні моменти додавали вам сили, натхнення, і щоб вам було радісно жити далі. Ну, власне, в цій книжці, бо я вже її почитала, звичайно, ви сформували її таким чином, що там є 12 розділів, та? І кожен розділ починається, так як я називаю, інтригуючи, він починається дійсно з латини. До речі, ви вчили латину, чи просто вже, як то кажуть, віяння цієї книги, цього задуму, ну, якось покликало вас до того, що варто все ж таки доторкнутися до цієї мови? Я навіть не можу відповісти вам одним реченням. Я вчила латину в університеті. Серйозно? Прекрасна була викладачка, прекрасна. Але справа в тому, що тут я захотіла саме, можливо, крім назви самої «Спектрум», ще тому, що сьогодні ми всі кажемо, що латинська мова, вона мертва, так? Ну, нею, так, побутує така думка. В принципі, не спілкуються, але ми забуваємо інше. Що ця мова, вона сьогодні в Європі на першому місці. Вона досить актуальна і поширена. Пригадаємо, всі наукові праці, енциклопедії, довідники, вся медицина. Медична галузь, так. Флористика. Це латина. Це латина. А студентський гімн, незабаром День студентів, згадаємо, «Годамус ігітур». Так, так. На латинській мові. Але ж не тому, з цієї причини ви взяли саме. Не з цієї. Я вам скажу причину. Це маленька засторога. Маленька. Засторога того, що уже більше тисячу років, як немає жодної людини, для якої ця мова рідна. Тобто людей цих немає вже. Не збереглися це покоління, це нація. Це засторога для нашого українського народу, для нашої української мови. Що може з часом, якщо ми не будемо говорити, не будемо говорити, писати, не будемо висловлювати свої не думки, будемо та, просто ні. Нею жити, то може, не дай Боже, статися те саме.
значить, нам потрібно все робити, щоб рід, коріння нашої мови рідної не зникло. Ось тому спектрум. Дивіться, вчіться і бережіть. Тут філософське трошечки тлумачення, тому, але ви, ми люди дорослі. Підійшли з практичної такої сторони. Ми люди дорослі, тому книжечка і маленька, але я зразу даю відповідь, що вона не так для дітей, як для широкого кола читача. А читачі можуть бути різні, різні, та? Тут для різних різні, віку. Тому що 12 кольорів, спектр, 12 кольорів – первинні, вторинні, третинні, їхні відтінки і тони. Якщо взяти маленький фрагмент історії, в 1671 році Ісаак Ньютон, так, він зробив дослідження. Ось воно на моїй політурості. Ось тригранна призма. Крізь цю призму був пущений маленький білий промінчик сонячний. І зразу ж раз і 12 кольорів. Є. Ось вони. Так. Тому... Ми ще зі школи це пам'ятаємо. Пам'ятаємо, ці досвіди, звичайно. Але ми забуваємо, що вони нас супроводжують щодня. І вони з нами щодня. Ось тут є 12 розділів. Але я кожен розділ, повертаючись до латини. Я охопила саме 12 розділів, тобто бачення моє особисте, наше життя, буття. І це життя ось взяла всі кольори і поділила. Ось, ну, для того, щоб нашому глядачеві було більш зрозуміліше, ми можемо, наприклад, будь-який розділ розпочати та латиною і українською мовою, що це означає, до прикладу. Так, звичайно. Наприклад, перший розділ я не мала як інший взяти, а тільки слово. Слово. Чому? Тому що і першим було слово. Все починається. А на латині як це звучить? А на латині це звучить дуже гарно. Verbum vis maxima est. І переклад. Слово – велика сила. І ось маленький віршик, який є вступний до цього розділу. Мої слова не кращі і не гірші. У кожному є часточка душі. Ви скажете малесенькі не вірші? Маленькі, але все-таки вірші. До речі, для глядачів, які, власне, ще не тримали в руках цю книжечку, зрозумілих абсолютно причин, я можу навіть показати, пані Лід, можна, так? Можна. Там дійсно дуже коротенькі вірші, але в них такий великий зміст насправді, тому що я читала багато з них і сподіваюся, що пані Ліда сьогодні нам також прочитає, але бачите, вони усі дійсно досить коротенькі абсолютно, але дуже глибокий і насичений зміст цих віршів. Пані Лідо, якщо говорити про оформлення книги, досить таке цікаве одразу. Ви знаєте, це як людей зустрічаєш по одягу, так? І кожну книжечку зустрічаєш по оформленню, обгортки, обкладинки. Так? Несподіване рішення таке, я так зрозуміла, і я ж була на вашій презентації, я почула про те, що це одне із ваших захоплень, фасеточний портрет автора ви власноруч зробили. А тепер розказуйте, звідки дізналися, як довго вчилися, що це взагалі? Тримайте, пані Лідо. Якщо чесно, мені дуже це подобається. Арт-мистецтво. Сюди входить фасеточний портрет. Випадково прочитала, була кілька цитат, і де йшла вказівка, що це джерело за Набоковим. Цей письменник Володимир Набоков, так? Так? Машенька, Лоліта, якого ми знаємо, так, як письменника, літератора. І я почала цікавитися. А що Набоков до цього має? І я хотіла запитати, а що Набоков має до фасеточного портрету? Ну, я би, краще би до фотографів десь там, а що Набоков має? І я почала цікавитися, і знайшла його багато наукових статей. Більше 30 років він вивчав метеликів. А, і мені здається, він там відкрив щось до 20 різних видів. Різні нових. Види. Угу. І вивчав будову цих комах. І що цікаво, будова ока детально, До речі, про ці речі, які ви зараз розповідаєте, насправді, ну, люди, які дотичні до науки, звичайно, вони це знають, та? А люди, які просто захоплюються його книжками, ну, не знаю, чи вони про це знають. Я цього не знала. Я не знала. А тепер знаю. Відверто вам кажу, що оці комашки, бджоли, оси, метеликів до тисячі, до мільярда фасеток. Тобто вони одночасно за долі секунд можуть дивитися в різні сторони.
Фасетки. От для фасетки. Тих людей, які не знайома... Так, це відрізки. Відрізочки, фасетка, які... в перекладі, це відрізки. Угу. Тобто, бачите, ось такі відрізки, різні-різні. Угу. В мистецтві, арт-мистецтво, якщо ви малюєте портрет, наприклад, свічок, чи когось... От зараз наші глядачі, вони бачать ваш цей портрет. Так, ви використовуєте... такі відрізочки, це називається це фасетки. З чого склався вже безпосередньо так. портрет. І ви підбираєте різні ці відрізочки, але це вже, звичайно, треба цікавитися, так. тому що до будь-якої людини, до будь-якого зображення не будь-який колір підходить. Треба вміти передати, знайти. Ну, дивіться, це комп'ютерна технологія? Так, що це комп'ютерна технологія. Комп'ютерна технологія. Для того, щоб зрозуміти. Тобто, це комп'ютерна. Це завдяки комп'ютеру, завдяки певній програмі ви складаєте свій портрет. Так. Тобто ви керуєте процесом, я керую, а комп'ютер виконує так, вже так, безпосередньо. Так. Так? Мені це подобається, захоплення це, я думаю, з часом переросте в щось більше, тому що... Слухайте, пані якщо... Ліда, можливо, ми ще виставку вашу побачимо? Я тільки буду цьому рада, що, тому серйозно? Що якщо дивитися на портрет, ну просто мене, може, там хтось знає, хтось не знає, то просто кольори передають і... настрій людини, так. і стан душі, і навіть якого кольору ця, чи це брюнетка, чи це блондинка. Тобто кольори мають свої різні потаємні такі невеличкі кімнатки. І формули якісь певні, формули. Так, до стану людини. Тому мені це дуже подобається, тому що я фотографую, і коли я дивлюся, що фотоапарат там і об'єктив, і там є 12 пікселів чи 16 пікселів, а тут мільярди, я уявляю, якби це була така можливість зробити таку технологію, фотоапарати, як оце дивитися оком комашки, це космічна була би фотографія. Ваші вірші можна назвати спектральними віршами. Так, тобто таке незвичне якесь. Я так називаю. Спектральні вірші Ліді Єцькової. Звучить дуже добре і дійсно цікаво. Ми говорили про те, що от засобами 12 кольорів та, ви намагалися показати дійсно усі спектри життя. І от, власне, у цю книжку війшли дійсно те, що дороге і близьке кожному. Це любов, та, так. це батьки. Слово ми називали. Слово, це природа. Природа. Та, це друзі, друзі, ті самі, так? Зрада, лицемірство, дитячі віршики сюди входять теж, тому що це частина нашого життя. Є тема миру і війни, є да, тема ми до неї ще мудрості, є тема часу, є тема присвячена людям, які в моєму житті відіграли як якусь роль, тобто люди, які мені дорогі. Тобто угу. я їм... Ви їм зробили такий сюрприз, так. що в цій книзі ви зробили певний розділ. Присвятила так. їм. Ну, якщо вже ми зараз почали про це говорити, власне, про цих людей, хочеться почути якийсь один віршик, скажімо, чи два, присвячений саме от такій людині, яка важлива в вашому житті. Ну, людей таких є, слава Богу, багато. Ну, наприклад, хто мене в літературу привів по-справжньому? Хто? Микола Мачківський. Так, є такий наш відомий хмельницький подільський письменник. І ви присвятили йому вірш? Перший. Миколі Мачківському. В цьому розділі? Так, перший. А, до речі, розділ дуже цікаво називається. Розділ... «Ім'я говорить за себе». «Ім'я говорить саме за саме себе». За на себе. Латинській мові дуже коротко. «Nomen est omen». Угу. Гарно. Народився він в селі Хоросток. Тому ось я пишу. «Хоросток – то не просто село, то цілюще води джерело». Що покличе у тишу здаля синє небо і чорна земля, де в житах навіть дощ ожива, і незабудочка лугова, то різдвяна, дзвінка, коляда, радість в батьківський дім загляда. Народився в Мачківських синок і прославив свій Хоросток. Він народився зимою в січні. Настільки, знаєте, от те, що... ще вас підкупає, напевно, що ви як дитина. От, чесне слово, ви абсолютно відкриті і до нових знань, ви абсолютно відкриті до людей. Ви, навіть ваші віршики, вони, навіть віршики для дорослих, вони йдуть в якомусь такому ну, дитячому ключі, в якійсь такій дійсно зворушливій ніжності. Абсолютно несподівано. Я хочу прочитати ще Валентині Іовій, тому що вона, ця до речі, написала прекрасна передмову. Жінка написала передмову до цієї книжечки. Тому маленький такий віршик. Ніч має певні свої закони. Поводирями в небі є зорі, одяг, зачіска, погляд, слово. Жінка – загадка. Просто
і Ова. До речі, ну, хто його бачив, то зрозуміло. Вона дуже цікава, розумна людина. Навіть ці слова, які я використала на початку нашої програми, це, власне, відносно характеристики віршів пані Лідії. Це, власне, її слова. І подобається ще те, що вона дійсно починала передмову до цієї книги «Усміхніться і подобрішайте». Це просто те, чого зараз людям не вистачає, до речі. Те, чого не вистачає. Тому, звичайно, присвят багато, але щоб нікого не образити, я маю на увазі... Хай читають книжечку. Хай читають книжечку, ви праві. Хай читають. Хочеться відмітити, що мені всі розділи подобаються, тому що мені подобається життя і його кольори. Але я хочу сказати окремо своє слово за розділ «Час». Час? Я в нього закохалася. В час закохалася? Чи в розділ закохалася? В час. Це не просто час. Це гарний, елегантний такий мужчина. Ах, ось як ви його сприймаєте. Я ж коли працювала над розділами, то я підбирала ще, ви бачили, тут і свої фотографії, і фотографії до розділів. Це такий собі красень, в якого, бачите, стрілки годинника. Це зараз зображений час? Це час. Просто він кольоровий та набагато кращий. Там і, бачите, годинник, і цифри, і витки космічні. Він очі опустив, бачите, він не дивиться прямо, щоб, як кажуть, хтось там на свою сторону його не перетягнув, хтось там, тобто він до всіх одинаковий. Але що я хочу вам сказати... Порівнювати час з чоловіком, мені здається, я такого порівняння ще не... Я вам скажу маленьку таємницю. Працюючи над книжечкою, я для себе відкрила, і я поділюся з усіма. Не треба його ображати. Час не треба ображати? Ні. З ним треба дружити. Він настільки добрий, настільки порядний, коли ви будете постійно незадоволені і підганяти, і на щось натякати, то ви втратите все. Ви так говорите, точно як... Я оці слова підписую, адресую як до чоловіка. Та не треба його ображати, та? Так, так. Дивіться назва розділу. «Час нікого не чекає. Темпус темені». І я зачитаю, я не буду читати багато звідси, тому що я люблю всі ці віршики про час, певно, найбільше. Але ви правильно сказали, хто книжечку схоче, той буде читати. Але мій улюблений ось такий. Цей візник трохи дивний, все бігом і бігом, час меткий і нестримний, і завжди з батогом. Але він не б'є цим батогом, він тільки в руках тримає. Хто до нього обернеться спиною, того він може і... І ось мій улюблений віршик, він досить філософський. Маленькі не часто його помічають, дорослі із прутиком підганяють. Гравці і бешкетники полюбляють, а чесні трудяги ніколи не мають. Міняє він дні, місяці, пори року, без нього не зробиш ти жодного кроку. Чи в стоптаних капцях, чи в царській короні, ти тільки служник, він всесильний на троні. От точно так я і подумала, що на троні має бути. Оце дивіться, чи в капцях, чи в короні, йому все рівно. Він всесильний на троні. Так, цей розділ про час, звичайно, він такий, я би сказала, актуальний сьогодні, тому що за день я, буває, зустрічаю дуже багато людей, і в кожного з уст виривається фраза. Часу немає, ах, цей час, Боже, давайте... Немає часу на дітей, немає часу... Протягом коли дня, якщо уважно прислухатися, ви зустрінете дуже багато таких висловів зі сторони... Ну, не дарма кажуть, слова матеріалізуються, так? Так, так. Не треба цього робити. Не треба. Тому я підібрала якраз ті віршики, які вказують, підказують, що з ним треба просто приятелювати. Пані Ліда, ви як справжній митець, ви абсолютно якось по-своєму, можливо, і дуже боляче, тому що я митців взагалі людей дуже люблю за те, що в них оголені нерви, в них оголені кістки, вони сприймають дійсно все дуже боляче. І я казала на початку програми, що ви, окрім того, що є письменниця, ви, окрім того, що є композитор. Вірш на музику пані Ліди виконують пісні дуже багато різних людей, ми зараз не будемо приділяти цьому час. Але я хочу сказати, що
У пані Ліди є одна пісня, вона має назву «Ой, Устимчику». Але я хочу, щоб вона про це розповіла, і ми зараз її почуємо. Але спочатку, от перед історією. Ось такий розділ є. Хай війна поступиться миру. Гедант Арматоге. Хай поступиться. Отак я його назвала. І тут зображені два солдати, два бійці. Один йде у бій, кричить. Треба чим пошвидше розбити ворога. А другий цілує хрестика і плаче. Як мені це надоїло? Я хочу додому, до коханої, до дітей, до мами. Угу. Ось таку фотографію я підібрала. Торік я зустрілася з нашою подільською поетесою Любов Сердунич. Так, я знаю її дуже добре. І вона мені подарувала книжечку. Маленьку таку патріотичну «Зайдам зась». Угу. Приїхавши додому, я так відкрила раз на 15 сторінці. Просто одразу? Просто так, відкрила. Я думаю, подивлюся, а потім я сяду, спокійно перечитаю. Uh-huh. Я відкриваю 15 сторінка, думаю, ну подивлюся, який це вірш. Ну, так інколи. Раз, ой, Устимку. І фотографія. І зразу так хвиля, суму якогось, плачу. Аж вібрація пішла. Чим вразив? Ім'я. Устим. І фотографія. Тобто чисто назва спочатку, фотографія так? Ніби знайома. Русявий хлопчина, такий молоденький, гарний, фотографія ніби знайома. І Устим. І от так народилася пісня. Пісні народжуються недовго, пісні народжуються досить швидко, тому що цей вірш був присвячений хлопцеві, який загинув, захищаючи Україну, так? Я б не сказала. Чи це загальне? Я б не сказала, там, захищаючи. Він був миротворець. Він був в ось ці дні на Майдані, він був в голубій касті, Устим Голоднюк. Голуба каска – знак того, що він виносив поранених, допомагав там піднести води. Але це реальна постать абсолютно. Реальна, хлопчині 19 років, він без зброї був. Пані Ліду, я хочу, щоб ми встигли показати все ж таки цю пісню, і наші глядачі, щоб її послухали і подивилися. Жити б тобі жити, а вже твою могилоньку устеляють квіти. Плаче ненька, плаче татко, і нема на те ради. Золоте було дитя. Майдану ти в ту днину, дитинко й загину. А-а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 -
Ось така у нас якась крапка вийшла в кінці нашої розмови. Пісню цю виконувала Ніна Мельничук і моя сьогоднішня героїня – це Лідія Яцкова. Пані Лід, наостанок, буквально декілька слів побажання нашим глядачам. Така крапка потрібна, тому що вони на нас дивляться, ці хлопчики. Я бажаю всім глядачам спектральних кольорів радості, миру, добра, любові, поваги один до одного. І в кінці скажу: «Дона нобіс пацем, даруй нам мир». Я вам щиро дякую і за розмову, і за презентацію книги. І дійсно миру нам усім. Омнія оптя. Всього найкращого. Всього найкращого, пані Лід. Дякую. Дякую. Це була програма «Під абажуром». Дійсно хочеться, щоб в житті було більше яскравих кольорів, а навколо вас побільше позитивних, налаштованих на життя людей. До побачення.